мозкового стволу, значить, ми маємо такі повноваження. Так же ж? Ми можемо прийняти резолюцію про мозкового стволу. Це не конференція делегованих представників, а це життя нашого масиву. Тому, значить, перше питання, ми казали, що створюється оця робоча група в складі двох начальників ЖЕКів, представники адміністрації, якого вони порадять там. Ну, я хочу запропонувати і поставити це питання на голосування і вислухати саме Володимира Єфимовича Майданіка, який є і мешканцем нашого будинку, і разом з тим він є юристом, працівником КП УЖК. Руча дирекція Дніпровського району Дніпропетровська. От, юристом і так далі. Якщо ви не проти, чи може все ж таки ми дамо це питання на визначення районної адміністрації? Хай вони порадять. Так, ну є у вас пропозиції?
Так, і третя, значить, дивіться, у нас так і складається. По малишка Шалет, чудово, Жишка Любов Миколаївна, по цьому мікрорайону Тетяна Олександрівна, і космічна юності Шалет Миропільська, значить, Гудніченко Микола Маркович. Три чоловіки міста. Він не член організації, але такий активний прихильник. Які пропозиції? Давайте проголосуємо. Списком чи по кожному окремо? Списком. Списком. Хто за те, щоб три кандидатури в складі Жишко Любов Миколаївни, Пащенко Тетяни Олександрівни, Рудніченко Микола Марковича війшли в склад робочої групи по створенню органу самоорганізації населення, по сприянню реформуванню житлового комунального господарства на території мікрорайону Комсомольський, прошу голосувати. Добре, дякую. Дякую. Так, значить, право вести представника адміністрації ми залишаємо за керівництвом Дніпровської адміністрації.